Доброго ранку, друзі. Триває наш ранковий ефір на телеканалі М-Студіо. Повертаємося до вас вже не самі з нашим сьогоднішнім гостем Сергій Роман, співак. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і власне будемо говорити про вашу нову музичну композицію «Сльози з клас твоїх», якщо не помиляюся, вона називається. От, ну, по-перше, вітаємо вас. Дякую. Розкажіть нам, будь ласка, трохи про цю музичну композицію. Ми обов'язково ще глянемо її фрагмент. От чому російськомовна? От як часто ви от використовуєте цю мову? Бо я знаю, що дуже класно у вас виходить українською. Тим не менше, от ще в дуеті заспівали. Ну чому російською? Тому що це авторська пісня, так. І слова, і музика це Лотос, він написав на цій мові, тому ми заспівали російською. Але ми зараз готуємо наступний трек, він буде на українській мові. Тому не потрібно хвилюватися. А ми не хвилюємося. От я бачила ось цей от невеличкий фрагмент. Слухайте, давайте ми його оглянемо, тому що якось так розповідати, щось випитувати, пропоную нашим глядачам глянути. Ну і буквально за кілька хвилин повернемося, ви будете в курсі, ну і нам легше буде спілкуватися. Сльози з глаз твоїх, проста вода. Сльози проста вода. Как раньше, ніби ніколи. Всем раздали роли, а мне для тебя никем. Как железный голем, я вечно остался во мгле. Тобой не болен, ты забрала сердце, больше нет. Из-за меня все эти сотни проблем. А каждый день я погибаю изнутри до талого. Бары, бокала на утро, голова болит. Снова шагаю по городу мой Вавилон. Музыка снова минор, ноги смело. Но понимаю, что далеко Олимп. Тише, любовь, где тонут корабли. Мы доверяли и помним. Этот мир для нас двоих. Кому-то клятва это лишь бросаться фразами. Любовь, где я мала, заря ее не воскреси. Слезы из глаз твоих, просто вода. Ну що ж, повертаємося до вас. Побачили ми відеороботу, цікаву, надзвичайну. Далі продовжуємо говорити з нашим гостем. Розкажіть, будь ласка, от про ідею, взагалі, як з'явилося записати, як взагалі, давайте про творчість почнемо, не саме про роботу. Як вирішили от почати співати? Взагалі співати? Музичні школи, можливо, так, десь у школі концерти. Я навчався в музичній школі, це в місті Хуст. Потім навчався в музичному училищі і зараз вже отримав вищу освіту. Але зараз більш працюємо, ну, офіційно я не працюю, але займаюся, ну, записуємо на студіях композиції в такому і виступаю. А яких там найчастіше торкаєтеся в своїх роботах? Аудіо, відео? Тем в піснях, так? Так. Ну, звичайно ж, це кохання. Ну, ти ж знав. Ну, ти ж знав. Поки так. Добре, я звернула увагу, що от чорно-білі тони. Ви віддаєте їм перевагу, ну, і, власне, відео ваші – це якраз яскраве відображення цього. Чому? Якось більше якось виражає от емоції, можливо, от акценти якось правильніше визначають саме ці кольори. Я зараз співпрацюю з такими відеооператорами, як Роман Карляк і Юра Готра. Так. Це наше спільне бачення. Я не знаю, чому так виходить, але от ми приходимо на зйомку і воно виходить чорно-білим. Тобто я дуже дякую їм, тому що я це так само бачу і це дуже круто. Ну, зараз якось так виходить. Як можливо, буде наступний трек вже в нормальних кольорах. Трошки додасте кольору. Скажіть, будь ласка, от повертаючись до цієї музичної композиції, фрагмент якої ми нещодавно буквально бачили, от в кого виникла ідея? Я так зрозуміла, що в Лотоса. Він вам запропонував, чи як взагалі от це все відбувалося? Скільки ви з ним знайомі? Окей. Ну, ми знайомі досить давно, ми вчились у музичному училищі. Але якось така перерва була, робота, от це все. І ми вирішили зустрітись, випили каву, і ну, в нього є своя творчість, він читає реп, у мене своє, я співаю. І ми вирішили записати спільний трек. Спробували і все вийшло. Нам здається, потрібно було 2 години, от, і в нас практично трек був готовий. Ну, основна частина, то ж, ну, мелодія, а вже потім він дописав реп.
Ну, дуже круто. Перший раз таке, щоб за 2 години у нас вже все практично було готово. Угу. Крім репу, от дивився вашу інстаграм-сторінку і бачив, що дуже багато є різноманітних жанрів, до яких найбільше схиляєтеся, які виконавці, можливо, українські закордонні подобаються, голоси, сенс в піснях і так далі. Ну, я виконую різну музику, тому що і це для роботи потрібно, і взагалі для розвитку як музиканта. Мені більше подобається європейська, американська музика, це там Сем Сміт, Джастін Тімберлейк. Ну, типу такого. Якщо це українських, то це Монатік і Піано Бой. Звідки берете натхнення? Ну, я зрозуміла, музика – це однозначно, але тим не менше, не лише нею ви живете. Я навіть не знаю. Ну, це моє життя, і я поки не бачу себе в іншому. Ви сказали про те, що невдовзі буде і україномовна композиція. Що це буде, от коли нам на неї очікувати? Ой, я не знаю. Ми поки конкретно про це не говорили, тому що лише декілька днів тому вийшов цей сингл, і вже потрібно зараз працювати над наступною. Кавери. От я ж також мусила промоніторити трішки вашу сторіночку. Є досить непоганий кавер, записаний на один в каное «Човен». От, чи щось плануєте ще? Ну, у вас просто вийшло неймовірно. Це я як людина, сьогодні... яка обожнює один в каное років. Так, відкрию, мільйон. Відкрию ще таємницю. Я перед ефіром сиділа і гортала стрічку і слухала саме цю пісню у вашому виконанні. Я конкретно такого плану поки не знаю навіть, що записати. Хочеться щось нове записувати, тобто не просто там робити копію чогось, робити по-своєму, і так само, як «Човен» записувався, це я окремо на студії програв клавіші і вже наклався біт. Тобто це не було як там під мінус один каної. Ну, це якось так. Чому саме цю пісню вирішила записати? Тобто це просто було якесь таке мимовільне, якийсь порив? Чи це от давно були такі плани? Чи це просто якась така душевна журбинка була і все хотілося? Душевної журбинки не було. Мені просто дуже подобалася пісня. І я хотів просто передати її по-своєму, так як я відчуваю. Подати потім по-своєму. Хтось не сприймає цей варіант, тому що він більш повільний, він більш такий меланхолічний, але це моє. Так, а як все ж таки от вам, як співаку, вгадати з тим, чи сподобається воно людям чи ні? Чи на що орієнтуєтесь? Тут не вгадаєш, я думаю. Якщо це йде від серця чи від того, що ти це відчуваєш, то, мабуть, це варто робити. Якщо орієнтуватися на те, що людям подобається, то так само, як російська мова. У нас були сумніви, але це йшло звідси і ми це вийшло дуже непогано. От насправді мені сподобалося. Я просто вирішила запитала, бо мені чомусь здавалося, що здебільшого у вас україномовні пісні, так, тому так. От виключно через це перше, було. Так. От я так зрозуміла, що Лотос це людина, з якою ви десь колись навчалися. Взагалі, чи є у вас є ще якісь дуети? Ну і чи плануєте щось найближчим часом з кимось записати? Як вас шукати? От для людей, які хочуть, можливо, записати з вами музичну... В інстаграмі можна знайти там ще номер телефону. Я зараз співаю в дуетах, і багато є таких пропозицій. Просто це більше по таких виступах комерційного типу, виступити там на різних заходах. А от конкретно як авторського такого проєкту немає на той момент. Що вас має переконати виступити? Тобто, я вам напишу, ви зрозуміли, мої навіть вокальні дані не треба іноді враховувати, розумієте? От, що вас має переконати, щоб записати з людиною пісню? Нічого, я можу записати будь-з ким, якщо це буде на рівні і якщо це мене зацікавить. Стосовно реалізації себе як співака, чи важко це зробити на Закарпатті, 14-й шлях до цього? Я не знаю, це дуже тернистий шлях і взагалі спеціальність досить важка, тому що зараз себе реалізувати своїми силами дуже, дуже важко. Ну, тим не менше, от коли ви відчули, що сцена, музика – це саме те, що от буде вести вас по життю?
Я, мабуть, не сумнівався, ну поки не сумніваюся навіть в цьому, що це буде далі, тому що здаватись не збираюся. Скажіть, будь ласка, чи берете ви участь у якихось загальноукраїнських таких музичних співових? Талант-шоу, можливо. Так, талант-шоу співочок. Ну, зараз брав участь у Львові, це Global Talent, там зайняв перше місце. Вау, вітаємо! Дякую. А не зізнаєтеся. А так, поки не був готовий, але я думаю, що вже прийшов час. Тобто от він якраз настає, плануєте штурмувати раз Київ, наскільки я зрозумію. Не знаю. Можливо, десь в інший напрямок, можливо. Так? Вау! Ну що ж, я думаю, що, по-перше, ми вам бажаємо успіху. Мусите нам пообіцяти, що щойно виграєте, приїдете до нас і обов'язково все розповісти. Окей. Дуже вам гарно дякуємо. Наостанок, можливо, ще побажання для закарпатців. Ну, бажаю вам хорошого ранку, займайтесь тим, що вам подобається, і ніколи не здавайтесь. Дякуємо вам, прощаємося з нашим гостем. Нагадую, Сергій Роман, співак, був сьогодні в нашій студії. Не перемикайтеся попереду, все тільки найцікавіше.